Одна голова добра, а дві ще краще. Тобто, щоб робота була виконана якісно, потрібно, так би мовити, ділитися обов'язками з іншими людьми. Особливо, якщо ти депутат Верховної Ради, і цих обов'язків в рази більше, чим у пересічних громадян. Хто ж з нардепів Рівнищини не виконує свою роботу якісно і ефективно? І скільки помічників їм для цього потрібно? Вияснимо далі. Нещодавно апарат Верховної Ради України оприлюднив списки помічників усіх народних депутатів. Не виключенням стали і нардепи з Рівнищини. Відтак, найбільше, а це 21 людина, помічників оформив депутат від блоку Петра Порошенка Василь Яніцький. Серед консультантів, які працюють на громадських засадах, і депутат Рівнеради Тарас Максименко. Тому журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися, як йому працюється на, так би мовити, благодійних засадах. Насправді, на громадських засадах бути помічником, консультантом депутата Верховної Ради – це для мене вже якби друга історія. Тобто перша історія моя починається з Королюка Валентина Анатолійовича. Я в нього був помічником на громадських засадах. Зараз я в Яніцького Василя Петровича. Скажу чесно, намагаюся відстоювати зараз два напрямки і дві галузі якнайширше перед депутатом Верховної Ради, а він уже в свою чергу зможе впливати через законодавчий орган в тій чи іншій мірі на галузь фізкультури і на галузь культури. Тобто я собі, довго не мудруючи, вибрав ті дві галузі, в яких я працюю, розвиваюся. На другому місці після Яніцького з кількістю 14 помічників йде нардеп від Народного фронту Юрій Вознюк. Одним з таких асистентів, щоправда оформлених офіційно на бюджетному забезпеченні, є Зоряна Богуславська, депутат Великожитинської сільської ради Рівненського району та по сумісництву нове старе кохання Юрія Вознюка. 14 помічників оформив і свободівець Олег Осуховський. 9 зареєстрував народний депутат від блоку Петра Порошенка Олександр Дехтярчук. 5 помічниками обмежилися народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Лозовий та народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Євтушок. Нардеп від Народного фронту Вадим Сидорчук зареєстрував всього одного помічника. Нагадаємо, відповідне розпорядження про оприлюднення списків усіх помічників депутатів 28 січня підписав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Саме з цих списків можна зрозуміти, хто з народних обранців сумлінно працює і як виконує свої обіцянки. Але висновки, звичайно, робити вам. Зоряна Жильчук у ритмі подій.